цього процедура в редакції газети щодо опублікування матеріалів, які підписуються або трудовим колективом, або виходять як редакційні матеріали. Тобто у вас є повноважений працівник, якому редакція доручила це робити. Ви приймаєте рішення на загальних зборах, коли ставите загальний матеріал від колективу. Можливо, це якась інша форма. Будь ласка, в цьому прошу. Дякую, Віктор Іванович. Ну, формувати. Справді, що якщо у нас, звичайно, що я на цій темі, може, є конкретна людина. Конкретна людина – це журналіст, який узгоджує головну концепцію матеріалу, значить, його завдання серед колегів. А так, я розумію, до чого це питання порушили, а так, як для того, у нас створений страйком створений в колективі, раз. По-друге, у нас вирішено на загальних зборах ці всі питання узгоджувати, як серед колегів. Не обов'язково ми мусимо кожну публікацію, як ви кажете, там затверджувати на загальних зборах. Тільки не буде роботи. Ми нічого не будемо робити, тільки збиратися. Петро Романович, я без всяких зайвих, я просто вас запитав про факту, в який спосіб. Дякую, я почув. Пайдюк Михайло Дмитрович. Петро Романович, в мене таке запитання. От кожна людина, коли виступає до тої чи іншої посади, вона бачить якісь проблемні питання і думає, як розвивати ту чи іншу сферу галузі. Як ви багато років працюєте у газеті, можливо, ви вже привикли до тих штампів, але все рівно, приступаючи до роботи на новій посаді, ви, напевно, бачите, як її реформувати, як її вдосконалювати, яким шляхом йти. Це перше. І друге, і ваші погляди, і ваша така думка з цього приводу, на чому вона базується? Можливо, висновлення якесь у вас є, хтось ви знав, визнав номінації там, і так далі. Ну, ви заслужені журналіст України, але ще додатково якась база така, ловче у вас, для вас. Ресурси. Ну, звичайно, що я сказав, що удосконалення немає меж і немає нічого такого, що влаштовувало всіх людей, що це вже буде, як кажуть, вінець всього. Багато треба зробити. Я хочу сказати, що саме. По-перше, ми зараз плануємо зробити таку анкету, роздати нашим людям, щоб кожна людина визначилася в тому, що вона хоче писати. Це дуже важливо, тому що хоче людину, це особистості, і може люди знаходяться в тих відділах, чи на інших ділянках роботи, і їм не подобається. Але вони роблять це від того, що це було колись передбачено штатом, чи не було. Отака перетурбація кадрова у нас планується. Я думаю, що якраз це дасть великий поштовх для творчого пошуку нових тем. Звичайно, буде мінятися таким чином і газета. Про інше, що ви запитали, я щось трошки вже. Така є, да. Ми, значить, зараз хочемо, що, звичайно, для того, щоб людей більше стимулювати, то, що ми надаємо премії людям, гонорар потроїли, я не бачу, що це вже, як кажуть, межа. Ми будемо йти ще шляхом таким, мабуть, ми трошки скоротимо навіть витрати гонорарні, які йдуть нашим позаштатним авторам, тому що дуже у нас багато подяк, де ви бачите, лікарям, вчителям, і ми за це оплачуємо, і саме те експерти. Така економія, така фінансова, нам дозволить стимулювати наших людей, тому що людина, коли пише, хорошо заробляє, і вона, звичайно, йде вправити. Принести нову жодність. Так, три рази підняли генерал, тепер десь зв'язав. Дякую. Вернемо Петро Петрович. Додайте ще одне питання. Коли це ще є? Не поняв. Ладуняк Іван Васильович. Є Горобей Петро Петрович, я вибачаю. Включіть мікрофон. Карта. Голосно скажи. До кінця карточки. Петро Романович, скажіть, будь ласка, таке велике питання відповість. Чому подільські місці друкуються в Тернополі за рік додатково збитків майже 240 тисяч? І чи бачите ви, як вирішити ці проблеми силами?
колективу і... Так, спасибі. Питання порушив, я його порушив навіть перед керівництвом обласної ради, і ми його порушили це питання, коли до нас були збори загальні, прийшли представники обласної адміністрації, обласної ради, заступники. Питання в тому, що друг на, в Тернополі, він справді нам приносить збиток, робить нашу газету неприбутковою в якійсь мірі. Ми не саме справді і на транспорті, і на це. Тому я вже, вирішив наш колектив, ми це питання обговорювали у нас на редколегії, розробляємо бізнес-план. Бізнес-план для того, щоб повернути друг газет, всіх газет, на Хмельниччину. І для цього вже велися деякі переговори, ми знайшли навіть інвесторів. Для цього це треба десь 250-300 тисяч євро. Для того, щоб власна машина стояла і друкувала не тільки в Подільській місті, а ті газети десь там біля майже 100, повернути її на Хмельниччину. От. Таким чином. А це і прибутки, це і податки будуть, і нові робочі місця. Дякую. І це питання, до речі, я говорю з Іваном Мирославовичем, він не дасть мені збрехати. Дякую. Гладуняк Іван Васильович. У мене аналогічні питання кандидата в депутаті тему своєї депутати. Декілька питань, але трошки думав, як колега Матюка, що ви не пам'ятаєте, що задали питання, то я про питання відповідь, питання відповідь, декілька питань. Для того, щоб... ви знаєте, декілька разів ми вже зустрічалися на сідах посідних в місті, що кажуть, чергу на бюджетній одні, на попередні коли розглядалися. Ви пам'ятаєте вашу поведінку, але я не буду думати на цьому питанню зупинятися. Я хотів би, ми вернулися до цієї постійної комісії бюджетні, сказали, що попередній редактор Йосип Іванович отримав дуже велику заробітну плату, але я не хочу сказати, тому що я на сесії готую питання, який середній рівень заробітної плати редактора газети за фактично 13 років? За 13 років чи 13 років? Який середній заробітної плати редактора газети за 2013 рік? Шановний Олександр, я, по-перше, не виконував ніякі обов'язки і не був службовою особою у 2013 році. Я приступив до виконання обов'язків редактора 14 березня 2014 року. Які там були штати, які там були оклади, я цього не знаю. Тобто ви не аналізували роботу за 13 років взагалі? Тобто, ну, ви пішовши керівнику, якщо кажу, що це хтось приходить керівник, я не вступаю. Хочу пояснити всім, хто слухає мене, питання, то я виходиш кілу, ти перше питання дивишся штатний розпит, дивишся, яка рівень заробітної плати, дивишся порівняно з минулим роком. Показники кожен місяць порівнюєш минулий цей рік до 4 місяці, до 5 місяців, до 6 місяців. Я просто говорю, тому що зрозумійте, ви кажете, ви не аналізували, тобто роботу редактора газети попередньо ви не аналізували ні рівень заробітної плати, ні прийняті управлінські рішення, ні підписані договори і так далі. Тобто, прийнявши газету, ви вирішили, що те, що було до вас, не розглядатися. Я просто продовжую. Чому? Тому що комітет вам задав питання, що не з 2005 року у вас не було ніякого перевірки фінансової інспекції, тоді ще коли було фінансова інспекція, не перевіряла. Тобто редакція газети і ви, ставши виконувати обов'язки, не проаналізували ні управлінське рішення, ні розпорядження, ні договори. І саме головне, не рівень заробітної плати, то що я вам казав, я задав питання, це одне з обов'язкових, для того, щоб зрозуміло колективу, депутатам, який рівень заробітної плати. Ви озвучите, хто знає, я відповів, ви ще дайте відповісти. Шановний Василь, я би сказав, що весь штатний розпис у нас затверджується головою обласної ради. Це раз. По-друге, всі оклади і вся зарплатня у нас прирівняна до працівників, так як ми прирівняні до службовців, до працівників обласної ради. Ви знаєте, це прекрасно, що посада редактора обласної ради прирівнюється до посади заступника голови обласної ради. Ми не можемо ні вверх підняти, ні вниз. Розумієте, є розпорядження, є оклади, і ми ці норми дотримуємося фінансові. Не може більше вас собі зробити 20 тисяч, не може собі 5 тисяч зробити. Закінчити. Секундочку. Тобто ви хто-небудь в обласній раді керівників, які відповідають за оприлення, озвучить чи мені озвучити заробітну плату, ви будете розмови? У нас нема зарплатних зарплат, а сьогодні немає зарплати.